Вітаю! В ефірі програма «Час». В студії працює Ірина Грабко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Незаконні спостережні вишки. Наглядали за прикордонниками. Не потонути у смітті – проблемне питання на Виноградівщині. Нетверезі водії – небезпека на дорозі. Україна очима дітей. Діти зато на Закарпатті. Профільна комісія облради внесла чергові зміни до обласного бюджету 2018 року. Повідомили, що у 2017 році до обласного бюджету податків, зборів та інших доходів надійшло у 2,2 рази більше, ніж у 2016 році. Зростання зумовлене головним чином збільшенням податку на доходи фізичних осіб у зв'язку із ростом мінімальної заробітної плати та фонду оплати праці. У межах змін обласного бюджету обговорили розподіл видатків на цей рік за головними розпорядниками коштів, повернення кредитів до обласного бюджету та розподіл надання кредитів з обласного бюджету. Підтримали депутати ініціативу інших комісій зменшити обсяг резервного фонду обласного бюджету на 2018 рік на суму понад 5 мільйонів гривень та розподілити як іншу субвенцію бюджетам районів, які постраждали від паводків. 16 лютого 2018 року незаконні спостережні вишки на кордоні Закарпаття та Угорщини знесли. У ході досудового розслідування прокурорсько-слідчі працівники виявили споруди вздовж лінії державного кордону Україна, які правопорушники використовували для спостереження за прикордонними нарядами Державної прикордонної служби України. Наразі встановлюється причетність контрабандиста під прізвиськом Докі та інших осіб до скоєння вказаного кримінального правопорушення. Сьогодні вночі прикордонний наряд відділу «Ділове» виявив 3 тисячі пакунків цигарок на кордоні з Румунією. Контрабанда була обгорнута у чорний поліетилен та готова до транспортування. Наразі цигарки доставлено до відділу прикордонної служби «Ділове». Нагадаю, що за цей тиждень це вже другий випадок покинутої контрабанди. На початку тижня більше 2 тисяч пачок сигарет українського походження прикордонниками виявили біля річки Тиса в районі села Ділове Рахівського району. В обласній раді звітували представники управлінь, пов'язані з захистом населення від надзвичайних ситуацій. Рятувальники, водники доповіли про результати роботи за 2017 рік. Слухали їх органи місцевого самоврядування. Про висновки наради – далі в сюжеті. 9 надзвичайних ситуацій, з них 7 природного та 2 техногенного характеру. А разом з тим більше як 400 некласифікованих надзвичайних подій. Протягом 2017 року в області збільшення пожеж на 12%. Разом з тим і рік прийдешній для рятувальників розпочався не солодко. Тільки за півтора місяці загиблих під час надзвичайних ситуацій більше, ніж у минулих роках. Начальник ДСНС Закарпаття каже, практично кожен тиждень виявляють загиблих під час пожеж. З чим це пов'язано? Каже, причини різні. Кінець січня був настільки вразливий, що щоденно були зафіксовані загибель людей на пожежах. Основна причина – це або побутове пияцтво, або неблагонадійні сім'ї, які одинокі мешканці краю, які проживають у сільській місцевості. Головний рятувальник області розповідає, систематично проводять навчання. Окрім того, значну лепту роботи посідають профілактичні заходи. Працівники наглядового корпусу управління проводять планові, позапланові перевірки з питань пожежної безпеки. За рік склали 4 тисячі протоколів за порушення. Серед таких закладів – і заклади освіти. Та одна з найважливіших проблем, з якою зіштовхуються під час роботи – протипожежне водопостачання. Питання актуальне у всій області, однак в обласному центрі – нагальне. Тільки вдумайтесь, 45% пожежних гідрантів в Ужгороді несправні. І, між іншим, це найгірший показник на території держави. Та чому така ситуація? Можливо, влада Ужгорода не поінформована? Питаємо. Ми постійно надсилаємо листи органам влади. Не тільки великим містам, але й населеним пунктам, які зобов'язані мати визначені під'їзди для нашої техніки. Реакція на жаль, не така, як би нам хотілося, фінансовий недостаток, ще якісь питання, але є постійні обіцянки. Час ліквідації пожеж та надзвичайних ситуацій дуже важливо, коли є централізоване протипожежне водопостачання. Це 50% ефективного і швидкого реагування. Таких відкритих питань та обіцянок за роки назбиралося чимало і в представників водного господарства. Уже 5-й рік програма протипаводкового захисту в басейні річки Тиса не фінансується. І з кожним черговим
паводком відбувається руйнування об'єктів. Вони немає належного фінансування, і тому відбувається при зруйнованих уже гідротехнічних спорудах подальше їхнє руйнування. В планах є відновлення оцих основних гідротехнічних споруд. Плани, ресурси є, чекають коштів. На сьогодні виділено 25 мільйонів з Державного агентства водних ресурсів для відновлення дам в селі Вонігово та Липча. Водники кажуть, після історичного паводку, що трапився в грудні, вкотре прорахували потреби для укріплення відновлення водозахисних об'єктів краю. Відправили звернення про рахунки до Кабміну. Чекають виділення коштів, а це близько 74 мільйони гривень. Прозвітували і представники цивільного захисту населення. Керівники управлінь, що мають пряме відношення до безпеки та ліквідації природних та техногенних ситуацій, донесли всі проблемні питання до представників місцевого самоврядування. З числа керівників краю присутній був тільки заступник голови обласної ради Петро Грицик. Та варто сподіватися, що проблемні питання таки будуть почуті, бодай засобів масової інформації. Браконьєри знов активізувалися, на цей раз на Воловеччині. Троє чоловіків, серед яких був і неповнолітній 17-річний хлопець, вполювали козулю. Цей факт виявили правоохоронці напередодні. Зброю, яка, до речі, зареєстрована, та м'ясо дичини поліція вилучила та відправила на експертизу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом браконьєрства, вчинене групою осіб. В машині в багажному відділенні виявили дві мисливські рушниці, а також 5 рюкзаків із м'ясом тварини. Попереднє – це є косуля, відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 248. Це є незаконне полювання, вчинене саме групою осіб. На даний момент всі обставини цієї справи з'ясовуються. За полювання чоловікам може загрожувати штраф та обмеження волі до 5 років. Разом із конфіскацією знарядів, засобів полювання, а також здобичі. У даному випадку рушниць та м'яса козулі. Жителі Виноградівщини скаржаться на нерегулярне вивезення сміття. До прикладу, у селі Боржавське машина мала приїжджати щопонеділка, та буває таке, що її немає по кілька тижнів. Крім того, щоб не платити, не всі місцеві заключають договір із фірмою. Як наслідок, стихійні сміттєзвалища та забруднені канали і річка Боржава. Щоб не потонути у смітті, у районі вирішують питання облаштування полігону побутових відходів та сміттєсортувального чи навіть переробного заводу. Детальніше про сміттєву проблему у сюжеті Ірини Ковальчук. Сміття на узбіччях вулиць, при дорозі, на берегах та у каналі й річці Боржава – такими краєвидами зустрічає село Боржавське на Виноградівщині. Коли як? Раз в неділю буває, що два рази в неділю забирають. Немає, що регулярно, що забирають, то платиться регулярно, то що там квитанція йде, там мусиш платити. Забирають по через неділю. Одну неділю забирають, одну ні. Одну забирають, одну ні. Та як та стоїть зараз повний, вчора вивезли, вчора був понеділок, вивезли, ніхто нікого не було. Знову в двір, нехай стоїть. Ну я таких людей, що не мають баків, не брали на сміття, наприклад. І вони викидають куди. На дорозі, туди, як на Кам'ята їхати. Іде бус, викинув сміття сюди, в ліс, куди. 3 тисячі жителів, 712 дворогосподарств у селі Боржавське. На сьогоднішній день на місяць десь до 50 гривень виходить з одного дворогосподарства. А скільки у вас взагалі жителів села? Жителів села у нас 3 тисячі, дворогосподарств. І сміття у нас досить напружено, завдо що не регулярно вивозять. Якщо раніше було кожен понеділок вони забирали сміття, то зараз у нас так робиться. Є, що кожен понеділок, але найбільше це раз у два тижні виходить. Обслуговує всі населені пункти району, у тому числі і село Боржавське, ТОВ АВ Виноградово. Ситуація така, що ми накопичуємося в межах міста Хустова на Хуський полігон, то, що по місту Виноградово на Виноградівське, то, що з Виноградівського району вивозимо у Мукачівське. Вивозиться з кожного села, однак є за рахунок того, що обмежена техніка, дороги не дуже якісні, техніка ламається, є і зриви, що вивозять села не кожен тиждень, раз у два тижні, але поки що ситуація контрольована, але є нелегка, непроста. Після того, як Виноградівська міська рада заборонила ввіз із сіл у місто відходів. Зараз є проблемне питання і з деякими перервами вивозяться на інші сміттєзвалища,
за межі району, але ту компенсацію вже район бере на себе, даючи дотацію сільським радам. В той же час і сільські ради своїх коштів додають, компенсовують. Тобто до тарифу, який сплачують споживачі, додається вартість транспортування побутових відходів за межі Виноградівщини за кошти районного бюджету. А це 750 тисяч гривень минулого року та 500 000 гривень цього року, які планують виділити на найближчій сесії райради. Варто додати, жодного сміттєсортувального чи переробного заводу на Закарпатті немає. Вирішення цього питання якраз на часі, адже діючі полігони не безрозмірні. І скоро вивозити непотріб буде просто нікуди, або ж викидати просто неба. 14 та 15 лютого патрульні Ужгород відпрацьовували проблемні ділянки паркування у місті. Впродовж двох днів полісмен разом з евакуатором забирали транспортні засоби, що суттєво перешкоджали іншим учасникам дорожнього руху на арешт-майданчик, та складали адмінпротоколи. Такі заходи патрульна поліція буде проводити і надалі, тому водіям радять все ж дотримуватися правил дорожнього руху. Також останнім часом на автошляхах побільшало водіїв, які дозволяють собі хильнути зайвого і сідати за кермо. Сумна статистика аварії змушує задуматись, чи варто пити власникам автівок. Що про це думають мукачівці та поліціянти – далі у сюжеті. Хильнув лишнього і за кермо. Чи знайома ситуація? Виявляється, практично кожна людина була свідком, коли водій з кола рідних чи знайомих на підпитку їхав у авто. І майже у кожного знайдеться спогад про наслідки такого нетверезого водіння. Страшні трагедії можуть статися і треба виправлятися. Чим скоріше, тим краще. Хто це має, як ви думаєте, контролювати? Сама людина себе, в першу чергу самі водії. Тому що якщо там примусово нічого то не веде, заборона алкоголю на бої, то не веде до виправлення. Негативно. Я сам за кермом їжджу, але я не вживаю алкоголю. Поліція одразу дається, навіть хто як їде, одразу включають сирену. Зустрічав. Я категорично проти, якщо ти випив, не сідаєш за кермо, це однозначно. І треба такі штрафи вводити, щоб більше ніколи не пив, навіть 20 грам сідаючи за руль. Патрулюють поліцейські кортежі в межах області траси Київ-Чоп, Берегово-Мукачево, Хуст-Мукачево та міста Ужгород-Чоп-Мукачево. Інспектор зупиняє водія, виявивши ознаки алкогольного сп'яніння. Водію запропоновується пройти тест або на місці зупинки за допомогою спеціального технічного пристрою «Драгер», або у лікарні. Якщо водій відмовляється від проходження тесту, то це є також підставою складання статті 130, тобто по відмові порушення пункту 2.5 правил дорожнього руху України. Наразі за частиною першої статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення штраф за водіння у нетверезому стані чи під впливом психотропних наркотичних речовин – 10 200 гривень та позбавлення керування транспортним засобом протягом року. При повторному порушенні штраф – 20 400 гривень та позбавлення керування автівкою на 3 роки. Продовж 2017 року працівниками управління патрульної поліції Закарпатської області, а саме на території обслуговування, було виявлено та задокументовано 957 випадків керування водіями у нетверезому стані під дією алкогольних напоїв або наркотичних речовин. Станом на 12 лютого 2018 року працівниками патрульної поліції Закарпатської області вже було задокументовано 107 випадків керування у стані алкогольного сп'яніння. Водіям, які сідають за кермо на підпитку, варто пам'ятати, що ризикують не тільки своїм здоров'ям або навіть життям, а й несуть відповідальність за пасажирів. Крім того, внаслідок аварії можуть загинути інші люди. А ціна питання – вартість проїзду у таксі. До прикладу, в Мукачеві це 35-50 гривень, залежно від відстані. Це набагато дешевше, ніж скалічене життя. Реабілітаційний центр «Русинка Карпатія» у селі Верхня Визниця Мукачівського району, де планується лікувати хворих дітей на аутизм та ДЦП, ще досі не функціонує на всі 100%. Сільська рада та місцеві депутати з незрозумілих причин таку ідею не підтримують та навіюють сумніви у громаді щодо взагалі доцільності такого проєкту. Як прокоментували ситуацію у районі та чого очікувати далі, дізнавалися мої колеги. Нещодавно на нашому каналі вийшов сюжет про реабілітаційний центр «Русинка Карпатія». Нагадаємо, тут планують за допомогою іпотерапії лікувати дітей, хворих на аутизм та ДЦП. У районній державній адміністрації таку ідею підтримують. Взагалі тема іпотерапії
а саме такий центр планують зробити, тобто лікування на конях. Я з цим, з цією темою, ну, я ніколи не займався, але познайомився багато років тому. Ідея сама крута. Перший раз я почув про той центр, коли там створилась проблема, тому що певні заангажовані депутати чомусь заважали створити той центр. Я не знаю чому. Це, знаєте, по принципу, навіть маленька гадость для мене більша радість. Ну, напевно, так. Тому що я логічного пояснення я не бачу. Будівництво закладу заплановано на річці Визниці на околиці села Верхня Визниця. Конюшні вже побудували, а от для готелю, ченів з лікувальною водою, майданчика для іпотерапії потрібно більше простору. Але ділянку землі площею 4 гектари на скалистій горі, яка вся поросла чагарниками, очільнику центру сільська рада не виділяє. Підписано в мене є договори з фондом Ракоці, це закордонні угорці, і з профільними центрами в Угорщині. Вони беруть наших лікарів, наш персонал на обучення в Угорщину по їхнім програмам. Тому що Україна в цих програмах дуже відстає від цих країн. Аби розставити всі крапки над «і», звернулися у сільську раду, очільника якої не застали, а от із депутатами поспілкувалися. Одні, як би казати, хочуть, а другі не хочуть, в основному проти. Для села дуже прекрасно, тим більше для сільської ради. Є якісь люди, які є проти того, і вони мішають тому. Я не знаю, яка в них мотивація насчет того, чим вони руководяться, але я думаю, що не добрі думки. Я знав, що всюди люди розширяються, строять, будують, або було добре для населення і в цілому. І кошо там каламутить був, ну я не знав з людьми. Я, Ігор Васильович, вам так казав, навіть на сесії, що я вас в цьому питанні підтримую. Ну я люди, є виборці, які говорять, що ми проти. А кошо ходить, кого люди підбурює, звідки знає. Це ви не можете зібрати навіть нормально збори села. На збори села приходить 28 чоловік. Це що, показник для села, в якому 2000 населення? Приходять заінтересовані люди. Об'яви я не бачив ніде. Я вам прямо на сесії говорив, що вам мішає протокол скласти прямо зараз і цей протокол включити в рішення сесії по виділенню землі. Що земля виділяється тільки при таких умовах. Якщо буде зроблено то-то. Але сесія не прийняла це рішення, тому що є група людей, в які входять і депутати теж, які входять і підбурюють людей, щоб не голосувати, не робити, не видати. Як я вже казав, блокування рішення сесії по видачі цієї землі під реабілітаційний центр в основному лобірується депутатом районної ради. Вона є представником сили ЄЦ. От мені дуже інтересно, а керівництво ЄЦ знає про її таку ініціативу? Це робиться з його відома чи без? Якщо без його відома, то я би попросив їх взяти це питання на контроль. Адже ЄЦ себе декларує як сила, яка для Закарпаття хоче зробити дуже великі блага. Вона обіцяє зробити дороги, обіцяє допомагати. Де це все? Я не розумію, але якщо вона це робить без його відома, то нехай вона повпливає на неї. Якщо з його відома, ну тоді в них декларації про благосостояння закарпатців розходяться зі словами. Дороги всі зроблені за районний бюджет. Сільська рада грошей не має, об'єднання не буде. Невже їм не потрібно сюди інвестора, який принесе гроші? Сергій Гайдай каже, що особисто спілкувався із громадою і бачить, що їм навіюють сумніви щодо доцільності реабілітаційного центру. Бачу, що громада налаштована якось так трохи негативно, але це от майже відчувало, я відчував, це було в повітрі, це штучне, якась інформація негативна. З людьми поговорити, та вони кажуть, ні, ми не проти, та все нормально, та давайте поговоримо. Просив, щоб приїхав юрист, юрист все розтлумачив їм, так по полочкам розклав, вони так само не проти. Тож, чи отримає цей проект підтримку громади та чи отримає фінансування, слідкуватимемо далі. До слова, сільського голову на роботі журналістам не вдалося застати і через кілька днів. Як кажуть його підлеглі, працює по справам.
На ЗНО з ID-паспортом. Цього року для проходження зовнішнього незалежного оцінювання обов'язковою умовою є наявність паспорта громадянина України – ID-картка. Якщо раніше особам, яким не виповнилося 16 років, можна було подати копію свідоцтва про народження замість копії паспорта для реєстрації в участі ЗНО, то згідно з змінами чинного законодавства, паспорт громадянина України – ID-картка – є обов'язковим документом для особи, яка досягла 14-річного віку. З початку цього року на Закарпатті оформлено понад 7,5 тисяч паспортів громадянина України у формі ID-картки, третина з них – неповнолітнім. На Тячівщині жінка-водій збила 38-річного місцевого жителя і втекла з місця події. Автівку після аварії намагалася сховати. Як повідомили поліції медики, від травм, отриманих на місці пригоди, чоловік помер. Втікачку правоохоронці відшукали та вже затримали. Підставою для тримання в СІЗО стала саме втеча з місця пригоди. Вона пригнала автомобіль до себе в двір, намагалася його закрити, щоб його не було видно. Проте працівники поліції його вилучили. Це є ВАЗ-2112. Жінку вже закрили за 208 КПК України, тобто вона знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. І за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286. Це є порушення правил дорожнього руху, які призвели до смерті потерпілого. Результатів аналізу на вміст алкоголю поки немає. Наразі вирішується питання оголошення її про підозру у вчиненні ДТП смертельним наслідком. Якщо провину жінки буде доведено, то їй загрожує до 7 років в'язниці. У Мукачеві по вулиці Недиці 16 лютого сталася пожежа у триповерховому будинку. Загоряння сталося на горищі або ж на верхньому поверсі. За попередніми даними, жертв та травмованих немає. На місці пригоди працювали бригади рятувальників. Причину пожежі встановлюють. Броньовану та іншу військову техніку розмістили у центрі Виноградова. Таким чином демонстрували, із чим доводиться працювати службовцям Збройних сил України та прикордонникам. Запрошували також і на контрактну службу, мотивуючи такий вибір рядом переваг. Оглянути техніку та поспілкуватися з військовими вирішив і мій колега Євгеній Пасічник. У місті Виноградів працівники районного військового комісаріату спільно з Мукачівським прикордонним загоном виставили техніку, зброю та інше, з чим працюють в повсякденному житті. Сьогодні ми представляємо безпілотний авіаційний комплекс «Спектатор М1», який у нас знаходиться на базі дронопілотної служби з 2017 року. Проводимо повітряний моніторинг державного кордону України. Також і роздавали агітаційні матеріали та запрошували охочих стати на захист батьківщини. Назва цього заходу – ярмарка вакантних посад в Збройних силах України. Цим заходом ми виставляємо техніку та озброєння, яке перебуває на обліку у військовій частині, яке знаходиться у Виноградівському гарнізоні, щоб люди бачили, яка техніка є в цій військовій частині. Людей це дуже цікавить, дуже інтересує. Ходять, дивляться, тут сидять за машиною, зброю розбирають, збирають. Розповідали і про службу у лавах прикордонників. Кажуть, підписання контракту – це ряд переваг. Гідна заробітна плата, речове забезпечення, медичне обслуговування, пільги від держави, можливість кар'єрно зростати та інше. Перешкод для вступу на військову службу за контрактом для громадян відсутні. Тобто вони проходять певні етапи відбору психологічного стану здоров'я і приходять до нас на службу. Державна прикордонна служба здійснює добір на військову службу за контрактом за принципом територіальності. Тобто там, де живеш, там і служиш. Прийшли оглянути знаряддя ті, хто планує в майбутньому пов'язати своє життя із службою. Я прийшов сюди з мамою побачив багато різної техніки, багато зброї і багато іншого. Я планую стати в майбутньому воєнним інженером. У мене і тато, і мама військові. Так і ті, хто вже це встиг зробити і має певні висновки про армію. Я пішов туди, наприклад, в армію в 20 років, так? Тепер, наприклад, пройшов 24, не стало тепер. Ну, я, скажімо так, себе відчуваю набагато краще. У нас було під форма теж там термобельо, таке все. Це так, це правда. Забезпечували також і харчуванням, грошові забезпечення теж були. В принципі, все, вистачає. Служив у військах штурмових батальйон «Айдар». От, був кулеметником. Скажу тільки позитивне, тому що товаришів там знайшов. Пацани дуже класні, взагалі такі бойові, що навіть просто не знаю, що сказати, наприклад, дуже класні хлопці. Правда, жаль, що багато потеряв пацанів, ну, то таке вже.
Не забудемо ніколи. Тож усі, хто виявив бажання стати службовцем, запрошують підписати контракт і в разі виникнення питань звертатися до військового комісаріату або прикордонного загону. Поїзд Київ-Ужгород курсуватиме щодня. Таке рішення прийняла «Укрзалізниця», вказавши на те, що рейс дуже популярний. Отже, поїзд номер 29 «Київ-Ужгород» вирушає з Києва о 21:08 та прибуває до Ужгорода о 9:20. У зворотньому напрямку відправлення о 22:03 та прибуття до столиці о 10:16. Зупинки передбачені на станціях Бердичів, Чуднів-Волинське, Шепетівка-1, Львів та Мукачево. Три десятки художніх робіт дітей, які прибули на Закарпаття із зони АТО, об'єднали у художню експозицію під назвою «Україна очима дітей». Днями виставку відкрили в Ужгороді, а самі художники розказали, з якими думками писали картини та які враження повезуть додому із Закарпаття. Більше про художні роботи дивіться у сюжеті. По правому боці – страшні фрагменти війни, страху, а по лівому – пейзажі миру, відображення щастя. Так бачать Україну діти із зони АТО. Нещодавно малеча з Луганщини прибула на Закарпаття. Два десятки школярів, вихованці шкіл мистецтв, приїхали не з пустими руками. Представили області експозицію під назвою «Україна очима дітей». З найкращих дітей Луганщини – учнів художніх шкіл та шкіл мистецтв. І ми дуже вдячні, що ви нас сюди запросили, бо ми дуже сподіваємося, що така краса вашого краю надихне наших дітей на нові творчі досягнення. Діти розповідають, приємно вражені гостинністю в краї. Розказали журналістам, як триває їх відпочинок на базі Центру учнівської молоді «Арніка». Майже з першого дня подружились з дітьми з Ужгорода. Ну, тут дуже красиво і дуже гарно кормлять. Коли ми приїхали, нас спочатку почали знайомити, нас тут дуже гарно прийняли, дуже гарно кормили. У нас є дуже красиві міста, ліса також. І потім, коли прийду додому, намалюю Карпатські гори. Ну, а прибули на Закарпаття у рамках 9-го арт-каравану «Дружби» з мистецької реабілітації дітей із зони АТО. Організатори візиту розповідають, такі поїздки дуже потрібні дітям. У нас займаються всім, крім дітей. А діти – це якраз то покоління, яке скоро виросте, причому дуже скоро, буквально через 5-7 років. І що вони візьмуть в руки – кісточку або автомат, і куди вони його направлять, залежить іменно зараз від нас, взрослих. Це дуже важливий момент, і держава, к сожалению, це не завжди розуміє. Виставку, що провезли гості з Луганщини, представили офіційно керівники краю. Дітям подякували за чудові роботи та вручили цікаві подарунки. Це була остання новина. Вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. Дорогами Закарпаття не пройти, не проїхати. Своїми силами селяни будують дамбу. Зимовий туризм – неймовірна краса Карпат. Дякую за увагу та бажаю вам гарних вихідних. Любіть та поважайте один одного. До зустрічі!